7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий загинув увечері біля шахти Бутівки. Бойовики обстрілювали цей район з гранатометів та кулеметів. Ще троє армійців поранені під час обстрілу у селище Піски. Їх одразу доправили до шпиталю. Стан поранених середньотяжкий. Російські найманці накрили позиції наших армійців мінометним вогнем. Під час однієї з атак окупанти застосовували бронетехніку. Докладніше, Геннадій Вівденко. Учасникові нашої знімальної групи, водію Сергієві Байдалі, вдалося відзняти кадри евакуації щойно поранених бійців. Один із них у тяжкому стані, двоє у стані середньої тяжкості. За попередніми даними, бійці рили окопи, як знову почався обстріл із гранатометів. Українських воїнів під Пісками буквально випалювали. Ось видно по цьому дереву, яка була температура, як тут спрацювали запалювальні міни ворога. Тепер перейшли до більш потужних методів війни. Бій тривав цілий день. На території Пісків потужні розриви 120-мм мін. Напередодні бійці нарахували їх близько трьох десятків. Десь час, це як мінімум, може навіть більше. І міни, по-моєму, летіли 120-ї. Останні там буквально кілька днів вони вже почали проявляти таку активність. А ми мовчимо, як завжди. Обстріли підтримували і бойові машини піхоти ворога. Вели вогонь по всіх позиціях навколо Пісків. Такого загострення бійці не пам'ятають ще від кінця серпня. І БМП, і 120, і стрілкотня, і, в общем, все зразу, і все в кучу, і по всім позиціям. Цю вуличку бійці називають вулицею життя. Тут треба пильнувати щосекунди, пересуватися швидко, прикриватися під руїнами. Навпроти почали працювати ворожі снайпери із російських кулеметів «Утьос». Можна там лечити, розірвати тебе на куски. Тим більше пулі розривні, з крупнокаліберного пулемета. Навіть цей бронежилет не допоможе. Бійці розповіли, з боку ворога була спроба відкрити вогонь із танка, забороненого Мінськом. Однак засікти українські позиції через мовчання наших бійців не вдалося. Тож танк забрався геть. Натомість у наших військових день видався вдалим. Під час однієї з контратак трьох бойовиків було ліквідовано. Геннадій Вівденко, Богдан Совруцький, Сергій Байдала. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. Сполучені Штати підтримують ідею розміщення миротворців ООН на Донбасі. Про це під час брифінгу у Вашингтоні заявила речниця Держдепартаменту США Гезер Нойерт. США згодні з пропозицією України. Блакитні шоломи мають стояти на кордоні між Україною і Росією. Нагадаю, Москва хоче, щоб миротворці розташовувалися на лінії розмежування та ще й за згоди терористів з ОРДЛО. Хочу чітко наголосити, що будь-які миротворчі сили повинні мати широкий мандат – забезпечувати мир і безпеку на всій окупованій території України, до самого кордону і включно з кордоном із Росією, для того, щоб уникнути поглиблення чи закріплення поділу України. Росіяни не можуть брати участь у миротворчій місії на Донбасі, якщо її запровадять, заявив в інтерв'ю німецьким журналістам заступник голови адміністрації президента України Костянтин Єлісєєв. Він закликав країни ЄС підтримати резолюцію української сторони, а не варіант, запропонований Кремлем. Майбутню місію необхідно організувати з дотриманням основних принципів і правил миротворчої роботи ООН. Зокрема, вона має бути неупередженою, а отже проходити без участі російських миротворців, оскільки Москва є однією зі сторін конфлікту. Розгортання миротворчої місії ООН стане справжнім позитивним проривом у політичному врегулюванні ситуації на Донбасі. Україна рухається в правильному напрямку, а прогрес у реформах заслуговує на посилену увагу. Так сказав президент Європейського банку реконструкції та розвитку Сума Чакрабарті під час зустрічі з прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом. Наголосив, що Україна залишається поміж країн найбільших об'єктів інвестування банку, і керівництво ЄБРР сподівається на успішне втілення низки спільних проєктів у приватному секторі, в газовій, транспортній галузях і в реформуванні великих державних компаній. Прем'єр зі свого боку підкреслив, що співпраця з ЄБРР важлива для реформ в Україні. У цілому позиція наша така. Країна рухається в правильному напрямку. І загалом інвесторам варто вкладати свої капітали і цікавитися Україною. Ми приділяємо надзвичайно важливе значення до нашої двосторонньої співпраці. І зацікавлені в тому, щоб нарощувати обсяги і кількість тих проєктів, які можуть бути успішно реалізовані в Україні.
Дональд Трамп разом з першою леді прибув до штату Флорида, що постраждав від урагану Ірма. Нагадаю, стихія вирувала в цьому штаті минулими вихідними. Як наслідок, розтрощені будівлі, повалені дерева, зруйнована інфраструктура. Досі без електрики лишаються понад 3 мільйони людей. Загалом жертвами урагану Ірма у США та на Карибах стали більше як 80 осіб. Я прибув сюди підтримати вас і повернутися ще раз. Я дуже добре знаю цей штат, тож, як ви розумієте, його жителі для мене особливі люди. Ми дуже любимо їх. Активісти з Greenpeace влаштували флешмоб під час престижного міжнародного автосалону у Франкфурті. Доки павільйонами походжала канцлер Німеччини Ангела Меркель, актори, зодягнені у лікарняні сорочки із синіми губами, вдавали смерть від вихлопних газів. Мета перформансу – привернути увагу автовиробників до проблем довкілля і закликати їх відмовитися від автівок на дизельному пальному. 9 із 10 проданих авто не відповідають лімітам, встановленим на викидні гази. Нехай автовиробники знають, що своїми діями вони ставлять під загрозу здоров'я тисяч людей. Поки що все. Свіжа порція новин о 8:00. Тоді й побачимося. До зустрічі.